Що ти сказав? Я взагалі сюди приїхав. Ми ось поворот проїбали. Бля, що так була? Що ти питав, Паш? Ну кажи, що... Я з'їбав я таку тирсу, блядь. Де тирса? Ні, ну що, два флікмали не знаю. О, бля. Короче, пацани, їдемо на бармаки. Можна спитати, де трамплін? Де трамплін? Он тут, твой чувак, тут. Все, блядь. Пізду такі шутки, блядь. Во. Он тут, трамплін. Хто перший? Єгор, ти ж кукурузу в'їжджав, давай. А де виліт, можна спитати? Та прямо, чувак. Це, блядь, да? Тут ще рахунку пропустить. Ну, Паша, найди виліт. Надо, потримай камеру. Ми приїхали на тирсу. І так як тут давно ніхто не катався, ми зараз будемо це розчищати. Я на бармаки. Ні, будемо розчищати, пригати, строїти. Розгонка з тапочок. Пацани бачили, скільки роботи, вже хочу втікати. Але будемо щось копати. Давай. Просто бий. Інтенсивніше, Єгор. Я йду далі. Далеко зайшов, ще начальник рішив. Там нічого немає, ніхто не дає. Два гаража, скрип. Так і в мене не було в місті, все заросло. У нас вся тирса поросла мятою. Зараз зарву собі домой, бабці по 5 рублей, по 10. Та, на баз... м'ясо, м'ясо. Дома буде лимонад. Коротше, покришка у нас в основу. Здорова така. Пацани могли підняти четверо, але я прийшов і підняв сам з Ілюхою. Тобто вони не хотіли піднімати. Зараз будуть пацани. Я не буду допомагати спеціально, побачимо. Бистрій, давай, ти що ви йдете нахуй, бистрій. Так, раз, два, три. Давай, блядь, піднімай нахуй. О, говно! Фу, блядь, піднімай, похуй. Піднімай, він питатися треба. Ілюха, знімай. Давай, давай. Ти бачиш, який кусок війна вирубався. Все, вирубай запис. Пихайте троє, блядь, селимо. Вона падає на той бій. То це все дурі, пихайте. Пихай, пихай. То ж пихаю, блядь. Коли я пихаю, воно падає. Це сильніше пихає, вони будуть підтримувати з боку. Та похуй на той бор, давайте, пихай. Та пихай, блядь. Вона не дерево. Блядь, давай я пихаю. Вона давай. Бля, ми положимо її в основу, чувак, вона буде багато місця. Вона десь там приземку. О, давай, давай, давай. Пихай. Давай, далі, далі. Пихай, сильніше. Пацани, ладно. Пишу запис. Давайте ми ще отримаємо. Ой, смерть! Куди ти тікаєш? Я на тебе проїбав, дядя! Стоп, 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 давай повернемо! Давай! Ні, пацан, ми ти сюди її докатили, як ми, блядь, її на приземку докатили? Ні, держи, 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 держи! Добре, вона тут вже не повертається. Ну, ось чорний. Сіне 26-те колесо. Добре, блядь. 26-те, блядь. 50-те колесо. Набив саме тому. Ой, тому колесо тут, блядь. 500 кілограм, блядь. Все, короче, пацани, давайте. Давайте, останній ривок на півметр, давайте. Раз. Два. Три. Давай, Єгор, поможи. Ще. Раз, два, три. Давайте я поможу. Давайте разом. Там чуть-чуть осталось. Давайте. Раз, два, три. О! Ще чуть-чуть. Давай. Блядь, все.
Да, блядь, ты даже взломать не можешь пенопласт, Егор. Давай в голову, Егор. Конечно, чтобы спину, голову давай ему. Блядь, даже... Даун, сука. Это не так дует, да. Ты же стоять не можешь. Короче, мы делаем тирс. Було не страшно вчитися трюки. Сюди ще з яму засипу мусор, наверх тирсу, бо дуже мало тирсу. Хочу передати письмо президенту України. Нам потрібно більше тирси, чмо! Гому! Голова болить десь. Більше копати треба, менше буде боліти. Семенюк прийде сюди, пілігрім, всі, побачить, як у нас тирс. Магда. Диви, Ваня трудиться, молодець. Короче, така тирса у нас. Трохи накидали, щось зліпили, зробили, цілий день копали. Зробили те, що могли. Ось така фігня. Всі роз'їхались, ми з Ваней сталися.